просто тут красивые люди, красивые дома. Мне нравятся леса, реки. У нас дуже красиво, так витуче. В Украине готовят кашу, суп, борщ, плеску, картошку. Борщ с колбасой. Я бы побажала бы всем в Украине, щоб вони дуже гарно жили і не боліли. Якщо б я малювала Україну, тоді я б намалювала квіти, річки, озера, дерева. Я люблю Україну. Вона красива, тому що тут багато всяких рослин, домиків. Создають все нові і нові мультики, ігрушки і нові фільми. В Україні люди ходять в театр в чорній рубашці і білих брюках. Это когда человек там сам что-то делает. Независимость – это когда я могу купить все игрушки. Моя независимость в том, что я сам готовил маме с папой на завтрак, когда они шли на работу. Я всегда раньше их просыпаю, чтобы им делать завтрак. И еще я продаю игрушки сам независимо. Я незалежный хлопець. Я могу ездить на маршруте один. Я можу сам писати, сам читати, сам ходити в магазин та із школи. Ножом я можу пользуватися вже, ножницями. От я можу це все. Я на роликах катаюсь вже сам. Їду дуже далеко без батьків. Незалежність – це коли тебе випустили во двор, і ти сидів вдома. Це коли людина може сама за себе постояти та виразити свою думку. Це вже добре бути незалежним. И это самое главное. Я хочу, чтобы в Украине молнии были не смех, не сладкой ваты, а дождь шел из конфет. Я бы побажала бы всем в Украине, чтобы они дуже гарно жили и не болели.